Мікрохвильовка. Швидко, зручно та безпечно, якщо користуватися нею розумно. В мережі повно лякаючих відео з участю мікрохвильовки та скарг на зіпсовану техніку. От така картина. У меня здесь даже дырка. Я не слышала, чтобы что-то взорвалось. Я ничего блестящего в ней не грела. Та незважаючи на всю її універсальність, існує кілька правил, яких ми повинні дотримуватися. І це не лише продовжить її життя, а й збереже ваше. Ми провели власний тест-драйв найнебезпечніших матеріалів. Вона загорілася. Просто це відбулося за секунди. Щоб ви ніколи не допускали помилок, які можуть стати фатальними. Вона зараз точно не вибухне? Все нормально? Да, краще її вимкнути. Тож не перемикайте. Буде гаряче. Це винахідник та кандидат хімічних наук Віктор Діамант. І саме він допоможе мені провести експеримент. Але спочатку коротко про те, як же працює мікрохвильовка. Там є генератор, який видає СВЧ випромінювання. Випромінювання це гуляє по камері мікрохвильової печі. Є матеріали, які є прозорими і не нагріваються СВЧ. Кераміка і скло, і деякі види пластику. Тобто випромінювання проходить через ці матеріали і розігріває їжу. Проте якщо посуд металопровідний, він навпаки починає поглинати ці хвилі. Їх ми й перевіримо. Чому це помилка нагрівати в ось такій тарілці? Вона покрита позолотою. Це провідний шар металу. Що, подивимося з вами, що буде? Можемо. Іскри летять, так? Кераміка не любить точкові перегріви, це може призвести до того, що тарілка трісне. Але ми вирішили ускладнити завдання і зараз спробуємо нагріти фольгу. Щось з мікрохвильовкою станеться в цей момент? Ну, якщо не довго, думаю, ні. Але є ситуації, які не можуть передбачити навіть учені. Вона зараз точно не вибухне? Все нормально? Ні. І вже за кілька хвилин Віктор змінив свою думку. О, чуєте? Да, краще її вимкнути, бо все. Ефект очевидний. Що тільки що почалося? Думаю, що скоро тарілку, на якій ви розігрівали, піде по тріщинами. Фольга почала поглинати випромінювання, а заразом і нагрівати тарілку. Все це сталося менше, ніж за хвилину. Пластик поплавився і трошечки прогорів. Тарілка, тріснула. Як бачите, тріснула. А от наступний матеріал, який ми перевіряли, здивував мене. Упевнена, ви теж про це вперше чуєте. Чому не можна папір? Є спеціальний папір, який покритий відбиваючим шаром. Але, як правило, якщо сунути папір, то це целюлоза. Целюлоза деструктує, обвуглиться, а потім вона загориться. Папір, що миттєво обвуглюється, без вогню, звучить як казка. Але вже за 10 секунд... Вона загорілася! Просто це відбулося за секунди. Ну і наостанок ми залишили справжню російську рулетку. Не знаю, як далі буде, тому що вже страшно. Що ж буде, якщо ми засунемо туди консервну банку? Тоді воно може, звичайно, і луснути. І гарячим рибним бульйончиком вирве двері і покропить все, що навколо. Ну, боюся, але спробуємо. Дуже цікаво. Та за 5 хвилин вона неочікувано зупинилася. Вона просто згоріла зараз. Так. Десь згоріла ізоляція і закоротила. Але окрім вибуху, тут могло статися і дещо страшніше. Це розгерметизація. Якщо тут щось проплавиться, тут пластик, то воно може звідси, ну, грубо кажучи, невидимим лазером гахнути, який, ну, подіяти на людину, яка стоятиме, ну, і спричинити до опіку. Щоб було вже ай, буде достатньо кілька секунд.
Тож запам'ятайте, що ні в якому разі не варто розігрівати у папері та посуді, що є металопровідним. Навіть якщо це просто декор на тарілці. Адже достатньо всього хвилини, щоб на вашій кухні почалося фаєр-шоу. Сьогодні наша мікрохвильовка вийшла з ладу, але щоб не ставалося ніяких неприємних ситуацій, ніколи не повторюйте те, що робили ми. І користуйтеся мікрохвильовкою розумно.